Ірина Дмитрівна Фаріон – український мовознавець, педагог, політичний і громадський діяч. Як ви зустріли Новий рік? Я не зустрічаю Нового року. Я активно сплю в новорічну ніч, тому що кожен рік наближає нас насправді до кінця. І для мене не це є виміром часу. Для мене вимір часу – це кількість написаних книжок, статей, поступ країни до самої себе, а не невідомо куди. Тому ця дата цілком для мене умовна. Це, напевно, передалося від тата, який ніколи принципово не святкував Нового року. Інша річ – 14 січня, старий новий рік, Маланки, Коляда, наша українська традиція. Це свято. А день народження Степана Бандери? А день народження Степана Бандери – це святе. Найкраще день народження Степана Бандери – це зачитанням його перспектив української революції, зачитанням його праці. Що більше ми будемо осягати Степана Бандеру не тільки як політичного діяча, а як потужного філософа-ідеаліста другої чверті ХХ століття, то тоді, можливо, ми зрозуміємо, що в світ прийшла непересічна особистість рівних, який не буде ще років 200, 100, 500. Тобто, скільки українське суспільство, поставте йому запитання, прочитало сьогодні праці Степана Бандери. Що воно знає про Степана Бандеру, крім або страшилок, або, скажімо, встановлення дуже далеких від досконалості пам'ятників по країні. Треба йти в глибину постаті, а не купуватися на позлітки. Інша річ, коли Степан Бандера крокує вже навіть Донецькою областю, це свідчить про те, що він ще років понад 70 чи 60 тому сформував ідею, яка дає Україні правдиву самостійність і поступ. Звісно, що більша частина українського суспільства цього не усвідомлює. Але будемо сподіватися, що ці марші, які «Свобода» започаткувала, і які тепер сягнули краю нашої землі, будуть реально пробуджувати людей до націоналістичної ідеології. Як навчити чиновників розмовляти державною мовою? Їх не треба вчити, їх треба просто не брати на роботу. Нікого не треба вчити, вони ж з дипломи мають. Вони ж позакінчували університети, школи, хоча університет у нас зійшов зараз на такий рівень, що це вища освіта стала тепер обов'язковою. Це насправді катастрофа. Тому що суспільство має бути ієрархізоване. Хтось має вчитися у професійно-технічному училищі, хтось має вчитися в коледжі, хтось має мати вищу освіту. В результаті у нас людей з реальною освітою в країні надзвичайно мало. Якщо б суспільство реально було культурне і освічене, воно б не приводило до влади таких неосвічених людей. Тому чиновник, який не говорить українською мовою у себе на роботі, він вже наслідок абсолютно хворої системи добору кадрів. Моє гасло відоме – не дати освіти і не дати роботи. Не знаєш української мови – ти нікуди не вступиш. Ні в вищий навчальний заклад, ні в технікум, ні навіть в професійно-технічне училище. Таким чином ми заблокуємо тоді службову ієрархію суспільну для всіх ідіотів, недолугих, політично упереджених і розумово відсталих. Питання це вирішується все дуже просто і елементарно. Тільки треба мати на це силу волі, світогляд і наступальну експансивну позицію. Що ви скажете людям, які говорять, какая разниця, какой язик? Нічого не збираюся їм казати, просто знімаєш мешки, даєш пописку, та й по всьому. З такими не говорять, їм нічого не доводять. Їх маргіналізують, їх викидують, це маргінез суспільства. Вони завели війну в країну, вони автори війни. Вони автори понад 11 тисяч убитих на фронті. З тими людьми розмови не має бути ніякої, тільки питання сили. Це питання свого часу дуже класно вирішили чехи. Понад 300 років на їхніх святих землях панувала німецька мова. Після того, коли переміг Томаш Масарик, 1918 рік, питання було сформульоване дуже чітко. Приймаєте чеську мову? Ні, не приймаємо, кажуть вони. Які проблеми? Поїзд і поїхав на історичну батьківщину. Їх реально запакували і вивезли. Чехи щасливі, і німці щасливі. Натомість ми з ними панькаємося до цього часу і вважаємо, що з ними треба про щось говорити. Ні,
27 років говоримо, пишемо для них книжечки, методички, розповідаємо про українську мову солов'їну, віночки надягаємо, вишиваночки, вони вже наші понап'ялювали. Ні, освіти не дати, роботи не дати. Какая разниця? Нічого не отримаєш в державі. Пиляй до Путіна. Кордони відкриті. Ваше ставлення до мовних квот на радіо і телебаченні? Вкрай негативне. Це свідчить про те, що раби обрали і раби керують. В державі квотують чужий продукт. Якщо квотують свій продукт, це означає, що пріоритетів українського у питомій державі немає. Знайдіть ще якусь країну світу, яка квотує власний продукт. Якщо українців, відповідно до останньої соціології, є понад 92%, і московитів відсотків, кажуть, 6%, і меншин, здається, понад 2% інших, тобто меншостей, то з якої рації української музики в інформаційному просторі має бути 35%? Чиє право ми задовольняємо? Ми, врешті-решт, навчимося говорити про обов'язки? Не подобається комусь український інформаційний простір? Хто його тут тримає? Чи ти тут сидиш? Пакуй валізи, гибай звідси. Їдь собі в Москву і слухай там Гамзанова або ще якогось ідіота. Так що це, ну, кого собі люди обрали, того і мають. От їхнє життя також квотують. По-моєму, на цю пенсію, яку вони отримують, і на цю зарплату можна хіба шкарпетки купувати. А хто їм винен? От, власне, винні ті, які ту владу і обрали. І ця влада на чолі з цим страховиськом на прізвище Сюмар, на чолі з Гниляком зі Львова Княжицьким, на чолі з цією Падаляк, яка закликала Львів говорити, ваша землячка, до речі, закликала Львів говорити по-русски. Вони це все і проквотували, тому що це раби за своєю свідомістю. Як ви ставитеся до критиків? Критику залишаю для критиків. Це їхня проблема, а не моя. Ваші прогнози щодо виборів президента? Я не вангую, я не працюю в гідрометеоцентрі. Я про це не думаю, я просто знаю, що якщо не оберемо президента-націоналіста, то далі відкинемо розвиток країни на років 50. Ми маємо орієнтуватися на сусідню країну, яка називається Польща. Польща свого часу обрала націоналістичну владу і семимильними кроками рухається у глибину і своєї культури, і своєї історії, і питомої економіки. Приклад під боком. Наслідуємо. Ваше ставлення до кандидата в президенти коміка? Це складно навіть дібрати слів. Комік, як у президент, буде тільки в трагікомічному суспільстві. Якщо суспільство трагікомічне, якщо суспільство містить категоріями дегенератів, а це яскраві представники дегенератства, то воно заслуговує на коміка. Тоді з того суспільства дійсно буде сміятися цілий світ. Чи будете ви йти в парламент? А я з нього і не вийшла. Політична діяльність – це не обов'язково діяльність в парламенті. Політична діяльність – це щоденна робота на втілення націоналістичної ідеології. Як ви думаєте, Різдво ми маємо святкувати 25 грудня чи 7 січня? Я над тим не думаю. Я вважаю, що це має вирішити Рада церков. Мають сісти до столу церковники, і православні, і греко-католики, і протестанти, і хто в нас там ще є, і спільно ухвалити рішення. Через президентські укази такі речі не робляться. Тут Порошенко зробив вихідний 25 грудня. Хай ще для мусульман зробить вихідний впродовж усього Рамадану. Ну що це таке? Хай церковники сідають і вирішують це питання. Це їхня парафія. Привітайте наших глядачів з Різдвом. Я не люблю ритуальних привітань ні на Різдво, ні на Великдень. Для мене Різдво – це ще один стимул взяти до рук Біблію. Моя родина має таку традицію, коли ми збираємося всі до столу, брати до рук цю святу книгу, яка виписала усі сюжети нашого життя. У нашому житті завжди буде Юда, зрадник буде нас супроводжувати усе життя. У нашому житті завжди буде апостол Тома, який не буде вірити у високу ідею, навіть ідею свого вчителя Христа. Він піддавав сумніву.
В нашому суспільстві завжди буде Каїн і Авель. Ми будемо далі вбивати один одного у тому світі. Це абсолютно неминучі категорії. Вони виписані в Біблії, це треба розуміти і прийняти. Інша річ, ким будеш ти? Ти будеш Каїном чи Авелем? Ти будеш Юдою чи ти будеш апостолом Андрієм, наприклад? Ти будеш апостолом Томою чи ти будеш апостолом Петром? Скала, я на тобі збудую свою церкву. Я бажаю, власне, українцям в Різдвяну ніч порозмислити на цю тему і обирати шлях Авеля, шлях апостола Андрія, шлях апостола Павла і інших апостолів, які тоді, коли Христос подарував світові ідеологію любові до добра і ненависти до зла, наголошую на цьому, християнство – це не всепрощенство, християнство – це не лавандова водичка зализування ран, християнство – це випікання ран, християнство – це щоденна боротьба за правду, а правда жорстка і кулюча, і суспільство це має врешті усвідомлювати. І суспільство напередодні Різдва і в час Різдва має ще раз прочитати Біблію, де написано, що прийдуть до вас вовки в овечих шкірах. І якщо ви не вмієте тих вовків в овечих шкірах побачити, то ви не є християни. Треба навчитися бачити правду. Треба ще раз прочитати, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Наскільки суспільство хоче пізнавати істину? Ні, бачу, що не хоче. Воно сміється разом з дегенератом Зеленським, воно піє разом з ще одним на прізвище Вакарчук, воно ставить на бізнесюка, воно обирає якусь брехливу істоту, яка бреше їм, починаючи з середини 90-х років, відоме «женське ліцо». Так от для того, щоб уникнути тих страшних суспільних помилок, а отже помилок у своєму житті, треба дуже уважно прочитати Біблію солівцем. Я бажаю всім на Різдвяну ніч поряд з Біблією взяти записник і виписати собі з Біблії 10 базових фраз, які стануть дорогами у житті кожного вільного і сильного християнина. Нам не потрібні слабкі християни. Тих 12, які були при Христові, не всі були сильні, були й слабкі. Яскравий приклад – це Тома і Юда. Не ставаймо Томами, не ставаймо Юдами, не зробімо навіть того, що робив апостол Петро, а потім виправлявся. Ми маємо можливість не зробити помилки тепер на тих виборах, проголосувавши поки що за того, який здається, що він у меншості. Їх тоді, християн, було дуже мало. Але ніхто не може дати собі раду з ідеологією християнства вже понад 2000 років. І ніхто нас, українців, не змусить відступитися від ідеї любові до ближнього. А ближній – це той, що подібний до мене. Вибачте, до мене не подібен ні Порошенко, ні Тимошенко, ні Зеленський, ні Вакарчук, ні всі інші. Тобто уміємо прочитати реальну книгу, яка приходить на Різдво до нас в особливий спосіб. Розгорнімо її зовсім випадково для себе на тій сторінці, яка хоче до вас щось промовити. Ось такий я би дала посил на Різдво сильним, самодостатнім, вільним українцям, які вступили у рік 110-ї річниці Степана Бандери, що народився у глибокохристиянській родині великого батька Андрія, який у списку на беатифікацію. Думаємо не тільки про Степана Бандера у Різдвяну ніч, думаємо про його батька, який виховав шістьох дітей, усіх шістьох дітей націоналістами. І коли його розстрілювали 10 липня 41-го року, то перед тим він сказав унікальну фразу, яку кожному треба взяти на уста, що моя передчасна смерть наблизить мене з предковічним Богом. Тобто українці, як ніяка інша нація, має фантастичні посили з минулого для того, щоб ставати дуже сильними в майбутньому. І ці посили можна впакувати в три базових книги. Повторюю ще раз. «Біблія», «Кобзар Тараса Шевченка» і «Перспективи української революції» Степана Бандери. Христос народився. Славімо Його!